Євгенія працює у порту, а у вільний час створює картини з килимів, а ще з дротів і навіть битого скла. На хобі виділяє кілька годин щодня. На кожну роботу часу витрачає по-різному. Все залежить від її розміру та складності. Приблизительно може 2 місяці уходити, а на роботи з провода – це більш кропотлива робота, вона требує не тільки акуратності, але й клей має застити. Супруг діяв 12 цикл із 12 роботи з проводом, на це йшло у нього 2,5 роки. Долучив до такого мистецтва Євгенію її чоловік Сергій. Саме йому, на думку, спала ідея творів із непотребу. Тот матеріал, який часто залишається після ремонту, щось просто вибрасуємо і не думаємо, що друге-третє применення, друге-третє життя, вона може бути у проводів, у коврів, у многих материалов. Найулюбленіший матеріал Сергія – дроти. З них зроблена ціла експозиція. Тут слони, риба та навіть село. Это та тема, которая очень трудоемкая. Она в 5 раз по времени, в 5 раз по сложности вносяться исправления. Для нашої знімальної групи майстер-клас. Відтворюємо фрагмент фасаду водонапірної вежі. Спочатку начерк, потім клей. І найголовніше. Ми підібрали палітру, яка необхідна для даного сюжету. Робота кропітка, багато маленьких деталей. Для мене ця справа незвична. Та Сергій і Євгенія підтримали. Не боїмося, сміло режемо коври. Де ви ще коври поріжете? За 2 години картина готова. Частинка символу Маріуполя, але моїми очима. Подивитися роботи майстрів можна в креативному просторі вежа до кінця липня. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, телеканал Донбас.